Мене звати Марія, і я пропоную вам відверто поговорити про усе те, про що не заведено говорити з дорослими. Якщо ви хоч раз в житті помилялись, соромились, переживали свої проблеми наодинці, це відео саме для вас. Сьогодні у мене в гостях актриса серіалу «Школа» Ліза Василенко. Привіт! Привіт! Усім привіт! І сьогодні ми поговоримо про тему, про яку нам пишуть доволі часто. Це гендерна ідентичність та закоханість у представників своєї статі. Ось, наприклад, що нам пишуть на сайті, тільки нікому не кажи. Здається, я нормальний пацан. Проте я люблю перевбиратися в жіночий одяг. Я це роблю, коли батьків немає вдома і ніхто не бачить. Скажіть, це нормально? Знаєш, я б поменше радила взагалі спиратися на поняття норма. Адже в усьому світі зараз визнано, що норма – це те, що не шкодить іншим і комфортно для тебе. Людська сексуальність не зводиться до понять гомо та гетеро і гендерна ідентичність до літер Ч та Ж. Любов взагалі немає статі. Тобто, якщо ти хлопець, і тобі подобається хлопець? Чи це означає, що ти гей? У підлітковому віці доволі типово закохуватися у представників своєї статі. Адже таким чином ми формуємо уявлення про себе, використовуючи інших, як своєрідне дзеркало. Отже, не поспішай вішати на себе певний ярлик, пов'язаний зі своєю орієнтацією, а дай собі час зрозуміти, ким ти є. І якщо тобі подобається хлопець, і ти при цьому хлопець, то просто визнай цей факт. І відомо, що навіть у людей, які багато років живуть у щасливому шлюбі, виникають романтичні почуття до представників своєї статі. Там сни всілякі, тощо. І нічого страшного у цьому немає. У нас тут є ще одна історія. В один день я побачив його. Він був прекрасний. Ця любов невзаємна. По ньому просто не скажеш, що він з цих. Я живу так вже 2 роки. Я ненавиджу себе. А якщо ти вже зрозумів про себе цей факт, то точно не варто за це ненавидіти, зневажати себе. Радше варто похвалити за те, що ти розпізнав це в собі і визнав. Історії щасливого кохання точно не буде, якщо ти приховуватимеш сам від себе те, ким ти є. У нас навіть є такі історії про невдоволеність своєю статтю. Мені завжди хотілося бути хлопцем. Проте мої батьки завжди стараються перетворити мене на справжню дівчинку. Але це ж буде тільки маска. Щодня шкодую, що я родився в цьому тілі, що мене сприймають як дівчину. Знаєш, є таке поняття, як гендерна дисфорія. Відчуття, що наче ти живеш не в своєму тілі, наче твоя особистість не відповідає твоїй біологічній статі. І це дійсно дуже важке переживання, яке може тягти за собою ряд психологічних проблем, і лікуванням від цього часто буває перехід у інший гендер, інколи і зміна статі хірургічним чином, але це має бути дійсно дуже серйозне, продумане рішення, де дуже бажаною є консультації з психологом. А що робити, коли батьки не сприймають те, що у них росте ЛГБТ-син чи донька? У кожній 20-тій родині, за статистикою, росте дитина ЛГБТ. І тут не всім однаково щастить з відкритими до цього приймаючими батьками. Ти при цьому не зобов'язаний відповідати очікуванням своїх батьків. Це може бути непросто, але от що можу порадити, то будь собою і дай їм час. А ви могли це прийняти? У мене є 3 дівчинки, і вони також не завжди вдоволені своєю статтю, особливо зараз старша, так визначається, хто вона є. Я пам'ятаю, я в дитинстві також не завжди була вдоволена тим, що я дівчинка, мене приваблювали всякі чоловічі захоплення, єдиноборства, стрільба. І боролися? Ну, я з цим не боролася. А просто прийняла? Я просто захоплювалася там образом Жанни Д'Арк, наприклад, жінок-воїнів. Ну, якось на ці образи спиралася, тобто я точно не була такою дівчинкою-дівчинкою. Mm. Але при цьому якось з орієнтацією своєю я потім визначилася. І при цьому тренер у моїх дітей з джиу-джитсу є особою, що є трансгендером. Знаєш, кращого тренера для своїх дітей не вдавалося знаходити. Це справді неважливо. Так, тому я досить відкрита до різних поворотів подій, і я готова прийняти, якщо все піде таким трохи незвичним чином. Що стосовно цих ярликів, як гей, трансгендер, я, наприклад, підтримую це, бо ви казали не називати так, але якби у мене був друг гей, я була б дуже рада. Я б з ним говорила про всякі плітки, своїх подружок, можливо, про хайлайтери. Ну, це класно, безперечно, але не всі геї однакові, так як не всі подружки однаково хороші. Знаєте, я можу сказати точно, що деякі геї
більш мужики, ніж ті, що називають себе мужиками, будучи просто гетеросексуалами. От з цим я згодна на 100%. Що ви скажете, ось, наприклад, якщо у тебе є такі проблеми, чи вірний шлях до цього піти до психолога? У мене є такі клієнти, але жоден з них не приходить до мене з таким запитом, от я хотів би змінити орієнтацію. Як правило, інші питання. Ну, такі самі питання у стосунках, от я там розійшовся з партнером і так далі. І що я точно можу порадити, якщо ви попали до психолога, або, наприклад, вас привели батьки, якщо цей психолог починає казати, що от вас потрібно лікувати, або там змінити орієнтацію на протилежну, то знаєте, що це абсолютно протирічить даним сучасної науки, і це не є фахівець, просто от вставайте і йдіть звідси, бо добра від цього не буде. У мене, наприклад, мама психологом працює. У шкільні роки це було дуже-дуже класно, що я могла прийти до своєї мами, розповісти якусь свою проблему, там, булінг. Бо у мене була така ситуація, у мене був булінг в школі наді мною, і мені приходилось дуже важко часами. Для мене мама, психолог, це була дуже така, знаєте, рука допомоги з ями. Ну так, це добре, але я б все-таки радила от розділяти роль мами і роль психолога. Наприклад, от моя дочка зараз сама висловила бажання походити до психолога, і це для неї такий відповідальний, розвиваючий крок, і я дуже це підтримую. Якщо тобі необхідна підтримка, звертайся за телефонами гарячих ліній, які ти зараз бачиш на екрані. Ніколи не бійся просити про допомогу. Марія, круто, що нам вдалося таки поговорити про цю тему, яка зараз дуже актуальна. Так, про це дійсно важливо говорити. Дякую, що завітала. Вам дуже дякую, мені було реально цікаво. Дякую, що були з нами. Гай! До нових зустрічей!